Всім привіт! Рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні я не одна, сьогодні я з людинкою. Ми будемо знімати обмін косметичками. А сьогодні до мене завітала Ксенія. Вона потім привітається, там розкаже, хто вона, але для мене вона модель, дуже цікава людина. Сьогодні вона навіть підготувалась до цього відео. Я не готувалась, вона там навіть якісь питання мені поставить. Всім привіт! Я починаюча модель. От десь так ми з Катєю познайомилися. Сьогодні починаю. А як назвати? А скільки ти вже починаюча модель? Півроку десь. Ну, з літа. Кінця, тобто я вже почала думати, що мені треба працювати моделлю на початку літа. Я думаю, треба займатися спортом, потім все худнути, все робити портфоліо, працювати з візажистами всілякими там. Так знайшла тебе. Угу. Це що я пам'ятаю? Скільки себе пам'ятаю! Ну, в принципі, воно так і було. Так, так і було. Для Ксюші я вже приготувала косметику, вона вже лежить на столику. Сьогодні, скоріш за все, Ксенія вперше спробує хайлайтер від Джофрі Стару. Огляд буде на каналі, але після того, як я повернусь зі Львова. Тому Ксенія перша людинка, яка його спробує. Ось косметичка, яку мені приготувала Ксенія. Боже, думала, що щось впало. Тут багато всього. Я тобі ще не пояснила. Дивись, я зібрала косметику, яку я найчастіше беру на зйомки. От я збираю такий великий, ну не бокс, косметичку точно. І що мені треба на зйомках. Плюс я додала парочку палеток тіней, тому якщо я фарбуюся вдома сама, я не беру тіні. Але можу щось підкинути і для Каті теж приготувала. У неї буде вибір, там всякі, все-все-все є. Тут дуже багато всього. Я ще не дивилась. Зазвичай я перед тим, як знімати такі відео, розповідаю, що ми дивимося на косметику, ми щось обираємо. Тут я не дивилась. Тому перед тим, як ми почнемо, обов'язково поставте подобайку вверх. Підпишіться на канал. І залишайте коментарі. Так. До речі, я не сказала ще про себе такий факт, Катя, що я твоя велика шанувальниця каналу. Я вже, до речі, не пам'ятаю, як я тебе знайшла. Мені здається, ми просто співпрацювали, і я, може, у тебе в сторіс побачила, що Катя анонсувала виход відео. Я така, подивлюсь. І я така дивлюсь, а я якраз для себе шукала україномовний новий контент. І я дуже залюбила на Катін канал, і був час, що я дивилася тільки тебе з сфери б'юті. Так, пам'ятаю, ти казала. І ще, ви бачите, що в нас тут є? Я купила, я урвала ці тіні з нової колекції. А я дивилась огляд на Катіну. Ти не фарбувала? А, ну трошки я бачу. Так, я на Новий рік фарбувала. Очі не яка. Ой, Катя тут, я, до речі, перший раз так професійно знімаюсь, саме для YouTube, тому що тут і мікрофони, і тут є екран, який можна підглядати. Катя це робить, я думаю, куди вона відео дивиться? Вона дивиться на себе! Надіємось, ви вже підписалися, поставили вподобайку, написали коментар. Ми будемо розпочинати. Дзвіночок поставте, тому що у мене стоїть дзвіночок на Каті на відео, і коли вона навіть мені відповідає коментарі, а я пишу коментарі, вона відповідає, я одразу так знаю, мені так приємно, о Боже. У нас сьогодні масочка з бананчиком, яка була в минулому відео, в минулому відео обмін косметичками. Вікторія наносила таку маску, мені хочеться її спробувати. Не знаю, наскільки сильно. Ти так мило вирішила допомогти. Мені приємно. Боже, що ж так складно? Так, друзі, ця маска не для вечора. Вона дуже якась інтелектуальна, відклеїти цей папір я не можу. Нащо це робити? Тому я по-простому. Бо, до речі, у нас різниця з Катєю в віці є. Коротше, подумайте, напишіть, скільки нам років. Якщо вам це цікаво, взагалі комусь. Я хочу зробити не яскравий макіяж, таки, знаєте. Ой, холодненько. Такий нюдик хочу зробити в своєму виконанні. Нудик, а потім... А потім як зробить, як вона любить. І все. Хоч стой, хоч падай, красота. Так, Ксенія, батько, вона задасть питання. Ви хотіла поговорити про те, що з ким ти хотіла бути в дитинстві? Ким я хотіла бути в дитинстві? Я пам'ятаю, що я дуже хотіла стати акторкою або моделлю. Я би дуже хотіла бути акторкою, навіть зараз я про це думаю, але типу ні. Ну, типу, з мене не дуже гарна акторка, в мене цього немає в крові. Типу, я була б, напевно, якщо б навіть я і щось там була акторкою, це було б, напевно, я так про себе думаю, що я була б, знаєте, акторкою однієї ролі. Максимум. Ну, з 12 я там щось почала фарбуватися, потім щось я почала про це думати і мріяти. Але це не було, типу, моїм бажанням з дитинства. Мені от подобалось моделинг, акторство, але я нічого для цього не робила.
Потім для мене самим великим розчаруванням було, напевно, десь в першому класі, коли я зрозуміла, що люди працюють на одній роботі. Тому що я планувала, що я в понеділок буду вчителькою, вівторок я буду лікарем, в середу в мене вихідний. Ну, тобто, потім четвер-п'ятницю, я не пам'ятаю, ким я планувала бути. Ну, тобто, в мене було 4 професії. І для мене це було класно. Коли я зрозуміла, що так не працюю в житті, для мене це було перше, напевно, розчарування в цьому житті взагалі. Наскільки я знаю, то зміна діяльності там кожні 5 років, і це буде продуктом. Якщо ти не кардинально міняєш діяльність, так, а якщо ти кожні 5 років щось робиш, зміни, тоді ти будеш, не будеш застоюватися. Що для тебе творчість взагалі? Як ти розумієш, що ця людина творча, а це ні? Це, ну, типу, якийсь рух, це як вбрання, це міміка. Як ти розумієш, що це творча людина, що це ні? Творча людина – це для мене людина, і творчість може бути у всьому. Наприклад, якщо ми навіть робимо якусь професію, яка така умовно банальна, але творчий підхід, якийсь оригінальний, якийсь нестандартне мислення, я все тоді, мислення точніше, вибачте, це щось візуальне, створювання, ремісло. Для мене це творчість будь-яке. Тобто навіть якщо це швія, умовно. Людина бере нестандартне мислення, ось і все. І якщо це, вона досконалює себе. Тобто, якщо ти щось з якийсь проєкт зробив, і ти досконалюєш, добиваєш це. Тобто, це навичку добиваєш. А от ти сказала мені, я зачепила за те, вибачте, я ще психолог за освіту, я така, Катечка, ти сказала там ось це, давайте повернемось до того, знаєте. А в плані авторства, що це не твоє, це не тебе в крові. Я так не вважаю. Це теж навичка, тобто це теж вміння, яке ти розвиваєш. Тобто у тебе є якісь там... Я розумію, про що ти. Ну так про все можна сказати. Просто з макіяжем це було дуже органічно саме по собі. Я, ну, я прикладала багато зусиль, але, типу, я... Просто на початку дивилась відео, просто повторювала, і мене так виходило. Типу, так. А з акторством, ну, типу, так не вийде. Я розумію, що це типу, ну, це історія про щось важче. Але все одно це навик, який можна розвивати. Тому що дивись, у тебе якісь задатки з приводу макіяжу, і ти це розвивала. Катя на початку так не фарбувала. Вона показувала свої роботи. На початку не були не такі. Зараз те, що вона робить, і коли я бачу себе от в дзеркалі, як модель, я до Каті приходжу в моделі, це не описати. Ну, я не знаю, як вам... Тут будуть роботи, які ми робили з Ксюшою. Так, я дуже люблю спрацювати з Катею, тому що, по-перше, як людина, з людиною дуже комфортно. От з нею, наче ми вже були знайомі 1000 років, хоча ми не спілкувалися, тому ми не пересікалися навіть ніде. Ні. Але сам факт, то, що комфортно працювати, плюс людина робить атмосферу, плюс вона робить результат, як вона підходить до роботи, створення образів, до деталей, це дуже... підкупає. І Катя дуже себе недооцінює, і це погано, Катечка, тому що, от я не знаю, я тебе бачу зовсім іншою, не в плані не такою, як ти є, а в плані, яка ти в очах інших, ну, людей. І це так і є, ти себе недооцінюєш, так що оцінюєш. Ну, це я знаю, це така так. Моя... Так що з приводу акторства, я думаю, що Катя от тільки починає, на каналі будуть успіхи, я тобі цього бажаю кожен раз, коли дивлюся. А ще у Каті є донати, вони ж можуть тобі скидувати для душі. Ну, тільки як донат, Патреону поки що немає. Тому що просто створити Патреон. Ну, до банку, так? На банку. Ну, так, так, просто банку. Так що, так, вдячність це кидати, це дуже приємно. Я думаю, Катечка буде, тому що вона вкладає це у... Нове світло. На голову вчора. А я з брудною головою, я буду мити завтра, щоб в потязі бути, знаєте, пахнути квіточками. Я дуже люблю, насправді, плацкарти. Прям дуже. Для мене от купе це якась травма. Я бачу сенс купувати купе, коли тільки... всі знайомі, або викупати купе. Тому що, наприклад, якщо б я їхала сама в потязі, я би не хотіла бути в купе, тому що 3 незнайомі людині. Для мене це більш стресово, чим коли плацкарт, я розумію, що там, типу, немає нічого замкнутого, там все відкрите. Ну, типу, мені так легше. Да. Для дівчини. І плюс мені дуже подобається плацкарт, мені цікаво, ну, типу, за людьми наблюдати. Ну, типу, йдеш до туалету, дивишся, хто з тобою їде. Кстати, взагалі не по темі, але я колись купе. Ми їхали з концерту з Харкова,
приїхали потягом. Ми там познайомилися з дівчиною. Вона тоді ще працювала в Польщу, їздила там на як заробітки. От, і ми там познайомились. І типу, ми всю дорогу назад з нею спілкувались. Ну, типу, класно. Ти вже фарбуєш, я так дивлюсь, там щось я. Я буду наносити тон від Evelyn. Зложилась тоніком. І ще. Тебе все там. Так, я це прибираю, щоб не заважав. Тебе ось тон консилер. А, мені ще треба базу, да? Нанести, чи не треба? Ну, не знаю, я не буду. Ну, буде ще нормально буду. О, да, ну давай, поки ми фарбуємось, я задам тобі наступне питання. Да. Що ти, я знаю, якщо підписники тобі давно твої дивляться, то вони знають, на кого ти навчаєшся. Навчителем лучше клас. Я вже дізналася секрет у Каті вдома, підглядаю, що в неї мама теж вчителька. І я зрозуміла, що вона пішла по її стопах. Розумієте? Ні, ну як, тільки навчатися пішла. Працювати не збираюся. Ти теж каже, а ти на кого? А ти на психолога? Ну, точно. Навчалася вище на психологині точніше. От, я закінчила бакалавра у рік карантину і вирішила не продовжувати навчання. Тому що я закінчила, я працювала тренером з танців, от, я все життя танцями займалася і хореографом працювала. Потім карантин, себе закривалася, я дуже хотіла піти, бо вигоріла вже з цієї професії. І карантин мене врятував, я дійсно пішла. Що? Тому що я тобі кажу, наскільки вона, я колись чи спізнилась, чи зарано прийшла моделі, я була, Катя навчала ученицю свою, і Катя настільки багато інформації дала людині, а я просто контент-мейкер. Створюю контент, я б ще фоткала завжди. Так, Катя мені допомогла, ось такі консилі. Я коли почула, скільки інформації Катя дає з приводу контенту і зйомки, я така, Катя, чому ти не продаєшся за гроші окремо? Вона така, та я не знаю, та що? Я кажу, в смислі створення контенту, тому що це дуже актуально, тому що нас подали люди, як ви це робите, і вже пора передавати ці знання. І я Каті кажу, Катя, будь ласка, поділись цим зі світом, тому що це реально корисно, дуже-дуже-дуже. І ми прописали курс і зробили, нам тільки залишилось відзняти його. Змонтувати, ну дуже так. Багато ще роботи. Так, багато насправді. Роботи. У мене пудра буде від Evelyn. Peach, Medley Peach. З персиком, так? Так, вона пахне персиком. Вона неси це. Я фанатка з тих скрабів. Я коли перебрала свою косметику, світла ж не було. Від Ламель. Блін, у мене цих в старій версії. Як ти його вони наносиш? Різні. Отак наношу на губи. Сиджу з ним. А ти ж так наносиш? Так. Я так наношу його і сиджу з ним. Цукор розчиняється, і я ще масажую, і потім стараюся. А що, тебе нема бронзеру? Я майже не користуюся. Як ти живеш без бронзеру? Ну, я не користуюся. А, вибач, тут палетка. Ой. Але дивіться, у мене така палетка, це моя найлюбленіша. Це у мене старий випуск. Так, да, я без неї не можу жити, її вже не випускають. Ні, випускають, типу, трошки відозмінену нову. Я буду користуватися таким кремовим скульптором. Катя його рекомендувала в її ролику фаворитів. Що ти по цьому року? Ти сформувала для себе цілі, чи ти просто по наїтію живеш? Кількість підписників YouTube, TikTok, Insta. Угу. Ну, прям таку загальну статистику я хотіла записати, потім угу. Думаю, нащо, тому що статистика всюди погана. Угу. Ну, тому що я нерегулярно викладала контент. Хочу зайнятися Ютубом, отримати першу монетизацію, досягти якогось успіху на Ютубі. Ви собі казала особистим бесіді, інсайт, що я хворіла і там була температура, до ночі не спала. І я зрозуміла 4 ранку, що я думаю українську мову. Мені було так, я вже там 4 години, скільки я могла заснути, і думала українською. Це було прикольно. Допускаю можливість, що ми можемо когось зустріти. І от який образ чоловіка, хлопця? Бачу зараз чи майбутнє? Для себе. Я якось почала замислюватись, типу, про відносини ми часто відносно говоримо з іншими людьми, з якими я спілкуюся в житті. Угу. Коротше, і я зрозуміла, що мені дуже хочеться бути незалежною. Як я казала недавно, як називати цю людину? Людині, яка мене симпатизує, називаємо це так. Коротше, казала про те, що ми розмовляли про те, якими ми хочемо бути в майбутньому. То я дуже хочу бути незалежною людиною, я дуже хочу відчуття, щоб ти сама це купила, сама це придбала, сама це собі можеш дозволити. Дуже освіченою, дуже свідомою, дуже такою обізнаною, є таке слово? Обізнаною. Обізнаною, яка бачила цей світ, як я сказала, яка з*** світ.
в гарному сенсі. От така, знаєте, жінка, яка такий важкий парфум, от вона просто заходить, всі її знають, ну, умовно кажучи, там, більшість її знають, яка має класний авторитет і так далі. Ну, коротше, я хочу бути такою, я хочу бути саме такою, яка особистість. Особистість чоловіка, мабуть, обіцяю. Я розумію, що, можливо, це не вдасться зробити. Можливо, я такою і не стану. Ну, хто знає. Так, саме не співзалежні в грошах відносини. Так. Коли ти не залежиш від іншої людини. Зараз я не можу собі дозволити такі відносини, тому що я настільки фінансово, ну, я, ну, типу, не те, що я залежна, але частково можу сказати, що я залежна в деяких моментах. Угу. Типу, у мене нема прям грошей, щоб я могла покрити всі свої хотілки, бажання. Тобто, а зараз, якщо говорити, я просто хотіла би людину, з якою в мене сходяться інтереси, світогляд. Так. Знаю, нема цілі знайти відносини, але мені, в принципі, не дуже потрібні. Угу. Типу, я і без них себе нормально відчуваю. Угу. Типу, просто, якщо я закохаюся в якусь людину, вона мені сподобається, угу. Я буду дивитися. Якщо вона не, ну, не підходить, вона йде далі, я йду далі. Типу, я, оце я перевірила на своєму досвіді, що якщо ви різні, то краще не треба починати. Тобто, ти нормально відносишся до того, що є люди, які з нами не на все життя. Знаєш, є, що треба знайти стосунки, і вони повинні бути все життя. І ви всі ці роки, ви вже чесно, різні люди. Стосунки були... — це так складно, що я навіть не знаю просто, як можна вивести людину все життя. Так, це правда, тому що ви розвиваєтесь. Ну, ні, якщо чесно, я вірю в стосунки, які довгострокові. Хочу, з якою ми будемо разом, ми будемо один одного підтримувати в наших захопленнях. Ну, типу, все дуже банально. З якою ми... Ну, розумієш, що ви будете мені, як здається, здорові стосунки, треба бути здоровою. Я не вважаю себе на 100% здоровою. Ментально ти маєш на увазі, так? Так. Є класна штука – біг і дія. Тобто твоя біг і дій, яку ти через це життя несеш. Є люди, які завжди топлять за екологію. Що б вони не робили, де б вони не були, завжди за екологію. Чесно, типу, насправді от прям такого нема, що я несу це через все життя. Я дуже, ну, я просто, ну, типу, дуже багато працюю, так. І в цьому я знаходжу своє не то, що натхнення. Ну, це просто це моя праця життя. Це, якщо прибрати роботу, це напевно трагедія. Напевно, що я зараз можу сказати, вона дуже пильна, так, що бути щасливою людиною, знаєш, не дивлячись на те, що відбувається, не дивлячись, ну, типу, на все це, не тільки тема війни, взагалі, типу, не дивлячись на те, де ти, що ти, бути щасливим, типу, робити те, що тобі подобається. Я, до речі, завжди скульптуру роблю носу, тому що мені завжди комплекси, що він дуже завеликий. Але коли я почала працювати моделлю, і з Катєю теж, і з другом Катя, Андрій, я тебе дуже люблю, теж сумую тебе. От після вас у мене пропали комплекси стосовно своєї зовнішності. О, ти ще й ноч? Ти себе сприймаєш? Тільки коли моделінгом почала займатися, тільки коли з вами почала працювати. А як ти розумієш, що ти жива? Я просто в кадрі побачила себе, я побачила свою роботу, відчула себе в кадрі. І ви за кадром робите мені компліменти, чого ж ви мене обираєте, да, моделі до своєї роботи. На що подобається зовнішність, а мені важливо. І я ж тільки побачила... Не тільки що... із-за цього, ти вмієш позаботи ще. Але я завжди ревную. Коли ти по-іншому... Да, я така щось... Така, блін, а чого не я? Не розумію, що мене забагато іноді, ну, буває, можна теж кінчити. Олівчик це норма. Це норма. Але я от не ревнувала Катю до мого друга. Тому що Ксюша теж прийшла, я була поряд. Так, да, я була поряд. Я слідкувала, щоб вони не казали зайвого, що він такий класний. Трошки гачки прикрутила. Я беру олівчик від Ламель, 404-й. Що хочу сказати, у Ксенії дуже багато є відтінків, яких в мене немає. Так? Да? Ну, наприклад, в мене нема синього, цього баклажану, цього коричневого. Я його на губи не носу. Я, до речі, для губ його теж зараз використовую. А в тебе є оце біг якась там штука? Біг-ідія? Так. Я думаю, так, да, є. І вона зараз, я скажу, з моделінгом все в мене склеїлось. І в цьому році, який б минулий рік, який він складний не був, то все склеїлось в мене і зрозуміло стало. Моя біг-ідія, що треба себе приймати, тому що... В плані своє фізичне тіло. Мені завжди казали, що я там занадто худа, потім занадто товста, коли я погладшила, потім проблеми з харчуванням і, блін,
Це моя біг-ідея, що треба себе сприймати, який ти є. Головне, щоб ти був здоровий, а спорт фігачити, тому що спорт він дуже укріпляє, і це вклад на твоє майбутнє. Давай так, якщо можна було б, от ти на необітаємому острові, і можна взяти, що було необітаємо, ну, от, ти ага. в закритому просторі, і можна взяти для особистого користування тільки 5 продуктів косметичних. Щоб це а, було? Косметичні? Прям називати конкретні, чи просто сказати тональний крем? Ну, чи конкретно? Давай ти скажеш поки отак загальнено, узагальнено, а потім конкретно. Перша палатка Пів Луїс. Вордія. Консилер. Бронзер. Туш. А, і хайлайтер, напевно так. І палатка хайлайтера від Thumbshop. В чому сенс його макіяжу? Що, в принципі, консилер на все обличчя. Бронзер. Хайлайтером. Бровки там зачесала пальчиками. Тінь, туш і тінями контур губ. Угу. Ну і все. Я взяла консилер теж перше. Я візьму помаду, яку я наношу на щічки, на носик, на очки і на губки. Тінь такий. Угу. От, два продукти. Туш теж третій. Раніше в мене був період, коли я не фарбувала тушу взагалі, а стрілки малювала. Ти розумієш, це крінж? Пудра. Що один? Не все, я все. Давайте гель для брів. Яка от там є страва чи якийсь продукт, який тобі дуже подобається, який тобі не подобається? Я люблю, якщо брати мак, то це картошечка в макі, я дуже люблю картошку в макі. А якщо це... Я дуже собі не дозволяю їсти дуже багато років київський торт. Я кажу, що хто мені купить київський торт, ну все, я вже ваша. Але ніхто не купляє. Моє найулюбленіше, що я можу їсти, це яйця кожен день. Я багата жінка, розкішна, мене дуже важко. Ти не любиш? Не знаю, я з віком люблю все. Мені подобається глютен, тому що я від нього, у мене стуці живота. І завжди, коли проблема, може це в голові, звичайно, я думаю, так. Але на зйомках я ніколи там можу не їсти мучного. От для зйомки там тиждень, наприклад. От, не знаю, допомагаєш, ні, мені здається, що так, тому що всі моделі зациклені. От, і так, я так, що так, сумна така доля. Але сок. Останній час от дуже подобається шаурма, прям. Ти підсила шаурму? Ну прям залежність з'явилась. Серйозно? Так, да, прям у нас тут є точка, така, ну, крамничка називаємо це так. От прям така прикольна. Там видно, що це сімейний бізнес. Не знаю, хто там, чоловік і жінка один одному, але от як сімейний бізнес. Мені не стільки там навіть шаурма подобається, ну, типово, звичайно. Відношення до того. Ну, от просто якось прикольно. От, я дуже полюбляю от пельмені. Вареники домашні, шаурма, це прямо. Це взагалі все. Блін, я теж люблю пожарити. Морозиво, це моє солодощі, морозиво. Це любиш дуже мало. Так, останні часи дуже мало його їм, але от я можу там взимку на вулиці їсти мороз, якщо мені дуже захочеться. Ніфіга собі, так ти панкуха. Мені хочеться в майбутньому, ну коли вже буде там за 30 років, така в татуюваннях, така прохавана жіночка, мені хочеться свою групу. Ну, я співати не вмію, грати теж. Чисто людей по вайпу зібрати, я хочу бути на барабанах. От просто грати треки, які нам подобаються, щось там, гарлопані. Ну, мені подобається. Оце такий гаражик свій, такий чисто. Ми збираємось там раз в місяць і відриваємось просто. Офігеть. Це теж моя мрія стала надавно. Ми зробили мейк, нам залишилось тільки нанести хайлайтеру від Jeffree Star. Yes! Extreme Frost. Це, як я розумію, з колекції Blood Money. Отак виглядає хайлайтер, будемо наносити. Так, колекція Blood Money. Ну, пакування вам трошки спойли, шпулі. Готова? Поїхала наносити. Так, я вже дуже готова. Ну, він більше золотавий. Золотавий? Ну, хоча тут є зелені блискітки, я бачу і зелені. Вже можна, в принципі, і враження собі сказати, без огляду. Ефекту вау немає, тому що в мене є хайлайтери від Glamshop. Я тобі покажу, тому що давай. Вони приблизно такого ж ефекту. От, це вже ну, не продається.
ну, вже звикли до того, що бренди перестають випускати теж класно. Ну, я не знаю, це такий, напевно. Але текстуру відчуваєш, яка вона така складна. Да, і навіть не рихленька, і не м'якенька. Вона дуже, її треба розтирати. Просто пензликом це дуже багато продукту, ну, нікуди уходить. Саме про Glamshop. Тобто я їх як наношу? Я наношу пальчиком, дотушовую пензлем. Ефект дуже схожий, але у Джефрі дуже класна текстура, вона гарно наноситься, просто пензлик. Просто пензликом наносишся, не треба пальцями терти, оце прикольно. Типу текстура класна. Я все одно зніму окремий огляд, коли я буду більш, така, знаєте, відпочивша фізично. От, зніму огляд, і ми з вами ще раз поговоримо, просто хочу окремий огляд на Джефрі зняти. Так, це інтрига. Розблісток просто. Я думала, що це такий ефект мокрий. Блін, в житті, так воно окремо. Ну, для мене це нове, чесно. В житті нове. На камері офігенно виглядає. Просто. Ти в житті б таке носив? В житті? На курсі другому, першому, да, носила. Зараз ні? Зараз вже ні. Тебе це що тумач? Я розумію, що я буде спочатку блістки буду заходити, потім я. Людям подобається те, що на мені, як воно виглядає, але на, се, ну, на собі воно таке, типу, так, не готові. Хоча в контексті розповіді ніби воно, ну, типу, і класно, типу, я теж так хочу, але насправді ні. Вообще, будь ласка, як мій мек, тому що дуже переживала, якщо чесно. Тому що Катя для мене супергуру, професіонал, я дуже поважаю, дуже люблю її роботу. І було страшно фарбатися, у мене все там текло. Я дуже рада, що ми за кадром це зробили. От. Надіюсь, вам сподобався цей ролик. Так, я хотіла поговорити, сказати, які взагалі зараз люди дивляться серіали, тому що я подивилась 18, здається, 99 називається. О, ти мені його радила подивитися? Так. Я хочу, що ще не дивилася. Він ламає тобі мозок, він офігенний, давно таких не знімала серіал, тому що Netflix він штампує. І зараз от я раджу його подивитися, що я ще дивлюся паралельно. А ти любиш дивитися серіали паралельно? Так. Тому що захльоп у мене так, смак пропадає. Я люблю щось так. Так. Ну якщо це друзі, наприклад, я передивляюсь, я можу паралельно ще три серіали дивитися. Тому це норма. І коли очікує серіал? От я знаю, що ти зараз новий серіал почала дивитися. Так. Пуститися берега українського. Breaking Bad. Пуститися берега, так, дуже цікавий серіал. Нові враження просто називаю. У мене серіали діляться на три категорії. Ввечері це, ну, найчастіше це от той час, коли я можу відпочити. Тому серіали, після яких я не можу заснути, я не дивлюсь. Типу, американська історія жахів. Українську жахів. От, мені дуже хочеться, я розумію, що я не буду спати, я не можу таке дивитися. Є середні серіали, після які залишають присмак, але ти можеш заснути одразу після них. І оце «Пуститись берега», він поки ще такий сам. Надприродне, таке ж саме. Я можу... Молода. А, він мене ще розслабляє, тому в іншу категорію. І є серіали, які розслабляють, і після яких ти засинаєш, як немовлятко. Це для мене надприродне. Це, напевно, це мій один із найулюбленіших серіалів. Окрім того, що він дуже прикольний, дуже, мені здається, життєвий в деяких моментах. Типу, згадуєш якісь події реально, які були. І він дуже прикольний, можна над чимось задуматись. Але саме прикольне, що мені подобається, що з цим серіалом час йде повільно. Ти от дивишся, і ніби серія тягнеться дуже довго, але це в гарному сенсі. Якщо витрачати час на щось якісне, це так з війною в мене прийшло. Якщо витрачати на щось час, то тільки якісне. От тепер я не можу людей бачити, які мені не цікаві, я не можу витрачати свій час, я не можу включити фільм, який я знаю, що, ну, може, мені сподобається. Не можу їсти купити, тому що воно не смачне. Мені треба щось, що я вже знаю, провірене, або якісь, знаєш, надії. Якщо я знаю, що там мене смутиться, я... А ти думаєш, так не завжди в тебе залишиться? Мені здається, що це утопічна історія. Ну, може бути. Це як о себе оберігаю, свою нервову систему, щоб, знаєш, тебе не засмучує. Ні, ну зараз це ок. Ну, типу, я маю на увазі просто, що це як кожна мить якісна. Ну, це, типу, це не може бути в кожну мить якісна. Блін, я не хочу бути ідеальною. Ні, Катя, не кажи мені цього. Я намагалась, коли я була ще дуже такою дурною молодою, ну, типу, мені було скільки? 18-19 років.
оцей вплив, кожна хвилина якісна. Ось в мене це, їдеш в маршрутці, ти не можеш послухати музику, бо кожна хвилина якісна. Ти будеш вивчати мову, поки ти їдеш, ти будеш читати якусь книгу, а музика це, типу, музику послухати це туфта. І оце, і типу, я так загналася, а потім така, я просто хочу послухати музику. Відчепіться, я просто хочу А навпаки було, в дитинстві я вже максимально робила все, що я хочу, як я хочу, що я хочу. Слухала музику, тому що танцями займалася, хіп-хоп постійно. Ну, коротше, це було, і мені було панк-рок, все окей. А зараз, я не знаю, може я старію, тому що я відчуваю, що не можу я витрачати час на фігню, не знаю. Яка крамничка, де оце є сир, там білий сир, звичайний, там і так далі, продають ковбаси. І це ковбаса під назвою «Вкус дитинства». Я типу, знаєш, я стою на це, дивлюся, я думаю, ну окей, може людина не знає там вкус українську, хорошо. Ну є Google, типу, якщо ти не впевнена, ну то ж, ну це ж типу, ну. А який в тебе самий улюблений серіал? Мені найлюбіше це «Друзі», сітком, я його переглядаю раз в рік стабільно. Дуже такий легкий гумор, дуже класний, заходить мені класно, я все знаю, я дивилася англійську пару разів, всі 9 сезонів, 10. Десь сезонів там. Але він так дивиться дуже класно. Я тут дуже раджу. Далі, що в мене? Я люблю сімки відьми, люблю. Тільки друзів. Офіс. Я раджу всім офіс. Друзі, хто не дивився серіал «Офіс», це просто, це настільки смішно. Перший сезон американська саме версія. Він, ну, такий з британської версії там. А потім далі вже американці пересняли на свій лад. І з другого сезону це дуже смішно. Це просто цвітокор поміняли. Трошки змінили персонажів, прописали детальніше. І це настільки смішно. Дуже класно йти за своєю мрією, за своєю ціллю. Вона в мене є. Це моделінг, це кар'єрна сходинка моделінгу. От. Я дуже переймалась багато причин, але багато людей траплялися мені на дорозі, котрі казали ні, іди ти своїм шляхом. І це дуже для мене цінно, тому що я людина нематеріальна. Мені не треба гроші, мені треба щось таке фізичне, мені треба просто займатися цим, чим я хочу, просто шукати цілі, просто йти до цілі, просто міняти, знаходити, шукати, надихати інших. От через це я напитуюсь, розумієш? Розумію. Коли і я можу, я була і була, і я розумію, що моральний стан може бути, коли в тебе багато грошей, дуже поганим, коли в тебе є гроші, коли їх немає. Тобто у мене раніше була справа, коли я приходила і я відчувала, що я роблю щось не те. Мені начебто добре, але от діти уходять, і я розумію, що а я не повинна бути в цьому місці. Я не провела ні однієї зйомки, були і холод, і спека, і короткі спідниці, і випадені груди. Все було в мене, все було, Ірбі моє. Але, блін, я ніколи не пожалкувала ні про одну секунду, коли я в кадрі, за кадром, з людьми, які створені за процесом, Катя одна з тих людей. Ну, я ні секунди не жалкую. І от поки я зараз йду, от рік був дуже важкий. Але я нарешті почала займатися, чим мені подобається. Це класно. От. І я бажаю, блін, з Вікою відос, я ж фанатка каналу, і Віка про це тут зафіналила, що класно знайти справу, яка вам приносить задоволення. Блін, це реально важливо. Коли ти її знаходиш, світогляд твій міняється. У мене було саме так. Я така, я гарна, я жіночна, я можу робити все, що я хочу. Я спілкуюся з людьми, які працюють по всьому світу і можуть робити все, що вони хочуть. Відкриваю, ну, я коли зустрічаю людей, вони кажуть, блін, у тебе таке яскраве життя, у тебе такий круг спілкування. А для мене це норма. І я потім починаю повертатися, думаю, так у мене ж все класно, і я буду йти далі, буду ще. От, я бажаю всім такого. Це правда класний фінал, тому що українці тримаємось, все складно, але ми все подолаємо, будемо йти і творити. Всім на зло. Якщо усвідомлення, будемо нести усвідомлення українське, ну, хто в житті, хто типу, в інтернет, будемо нести, будемо змінювати. Коротше, якщо нас більше буде ставати свідомим, це буде тільки так, нам на користь. Тому напишіть, як вам відео, як вам Ксюша. Тепер питання до тебе, коли ти створиш про моделінг YouTube. Катя каже, що треба окремо робити українську я мову. Я тобі сказала, ми прийшли до того, що не треба. Що треба продовжувати старота. На старому є крінж. Хоча не знаю, ну ти можеш крінж приховати, це типу, це не складно зробити.
Я не хочу. Це ж просто ти ще, ти розумієш, що ти, якщо, типу, це як я, якщо я видалю всі російськомовні відео, нові підписники будуть думати, що я україномовна спочатку, а це неправда. Да. Я не хочу брехати, нехай, нехай оцей зашквар буде. Блін, власне, що ми прийшли до цього, да. Нехай зашквар буде, але, ну... А це наше життя, да, нашого регіону. Коли вона перестане вибиратись і нарешті зробить цей канал, чи там перший хоча б відео, то я вам дам посилання. Я зроблю більше про моделінг, от. А ще я хочу вам подякувати за щось нове. Подякувати за те, що ви дуже гарно сприймаєте людей, яких я вам показую на каналі. Що можу сказати. Ну, типу, от, це вже третя людина, і ви сприймаєте дуже їх файно. Мені це дуже приємно, що ви класно сприймаєте, що ви в мене така дуже толерантна аудиторія. Ми хвилюємося, гості хвилюються. Дуже така з розумінням ставиться. От, це класно. Тому що це класно, тому що я зараз вже не переживаю, якось я вже дуже впевнена на своїй аудиторії. А от коли перші, от з Андрієм перші відео, то я дуже переживала. На Каті інстаграм, тому що там теж дуже багато класного і цікавого. Дуже класні рілси вона монтує, тому що я фанат великий. Дякую. Ще є TikTok. Що подобається, тоді підписуйтесь, якщо хочете. Не забувайте заглядати вниз, це дуже важливо. Для просування вашого улюбленого блогера. Рахці. Ну а ми з вами зустрінемось дуже скоро в наступному відео. Па-па, друзі.